На перший погляд, це агросфера і космос – це дуже далекі сфери діяльності. Разом з тим, аграрій є одним із найбільших у світі користувачів супутникової інформації, супутникових даних. Правда в тому, що саме з космосу найкраще побачити усю планету і отримувати детальну інформацію. Інформацію по найменшій ділянці поля чи іншої території, розуміти, що вирощується, яка вологість, метеослови, метеоумови. І завдяки космічній навігації супутниковому зв'язку можна з великою точністю вимірювати площу, форму поля та забезпечувати заходи з точного землеробства. Саме тому країни світу витрачають більше 80 мільярдів доларів щорічно на реалізацію власних космічних проєктів. І найбільша частка цих витрат виділяється саме на проєкти у супутниковому зв'язку, навігації та дистанційного зондування Землі. Реалізація цих проєктів та їх провадження в інтересах агросфери дозволяє приймати більш обґрунтовані і точні управлінські рішення, створювати високотехнологічні робочі місця, розвивати людський потенціал, проводити точне землеробство, раціонально використовувати землі.